Збройні сили України відбивають ворожі атаки на Бахмутському напрямку. Там росіяни намагаються поліпшити своє тактичне становище за підтримки авіації. На Херсонщині окупанти не полишають спроб вибити наших захисників із плацдармів на лівобережжі, але безуспішно. Найгарячіше і далі на Авдіївському напрямку і біля Часового Яру. Ворог усіма силами намагається захопити це місто. Далі оперативна ситуація на фронтах. Безперервні бої, звуки автоматних черг і вибухів – це реалії українського фронту. Ну, що привикаєш? Такого, щоб особливо великого страха немає. Більше страх за своїх рідних. Це кадри бойової роботи 3-ї штурмової. Зараз вони дають бій окупантам на Авдіївському напрямку. Одному із пріоритетних для росіян. Днями окупанти пішли ва-банк і почали атакувати наші позиції танками. Військові кажуть, це був один з найбільших танкових наступів від початку повномасштабної. Щоправда, вся ця броня залишилася в українських чорноземах. Особового складу було знищено за ці кілька днів близько 1500 військовослужбовців російських. Танків близько 50, бойових броньованих машин 120, гармат і мінометів 60, майже 1500 безпілотників різних типів знищено тільки за 3 дні. Ці штурми на Бахмутському напрямку. Головна мета тут у росіян – прорвати оборону і відбити втрачені території. Специфіка дій ворога в тому, що він обрав тиск, спроби тиску максимально широким фронтом. В один день можуть пробувати штурмувати з застосуванням великої кількості піхоти, там декілька десятків, якщо не до сотні, які десантуються на бронетехніці. Та найважча ситуація біля Часового Яру. Росіяни тиснуть тут з усіх сторін. Під прикриттям авіації та артилерії по кілька разів на день йдуть на штурми. Утім, сили оборони не допустили входження окупантів у місто Часів Яр. Російських окупантів у місті немає. Ворог намагався штурмувати піхотою і зайти на околиці Часового Яру. Однак вони не змогли закріпитися. Всі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнали невдач. На Куп'янському напрямку нашим військовим вдалося стабілізувати ситуацію. Через шалені втрати росіяни припинили штурми. Утім, тут постійно працюють ворожа авіація та артилерія. Прослідковується така тенденція, коли у ворога невдачі на передовій, тоді більше страждають населені пункти. Артилерійські обстріли, мінометні, працює авіація, КАБи. В інституті вивчення війни кажуть, окупанти збільшують темпи і масштаби механізованих наступів по всій лінії фронту. Ворог для пересування груп піхоти маленьких використовує квадроцикли, баї, що дає змогу досить маневрено підвозити піхоту до позицій для того, аби там пробувати закріпитися. Наші бійці також намагають протидіяти, використовуючи FPV дрони, використовуючи також підрозділи спеціального призначення. Ворог активно досконалюється і намагається витиснути із старих радянських боєприпасів максимум. У них так само дуже багато засобів ППЛА лишається, є і дуже активно вони використовують РЕП-системи, протидрон-гармати для того, щоб боротися з коптерами сил оборони. Ті ділянки, які ворог не може взяти через лобові атаки, знищує артилерією та КАБами. Та наші воїни дає можливість контратакують. Наші військовослужбовці знищили важку вогнеметну систему «Сонцепьок», яка використовує термобаричні снаряди. Були знищені зенітно-ракетні комплекси, такі як «Тор» та «Бук». Зараз Україні вкрай необхідні боєприпаси і жива сила, щоб стримувати цю навалу. Людмила Гаврилюк, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».